Підприємства, де становили 60% експорту сільхозпродукції з України. А якщо взяти суму інвестицій, то це десь більше 2 мільярдів доларів, які вкладені цими компаніями в Україну. Ну і це десятки тисяч людей, які працюють на цих підприємствах. Але це вони потім будуть мати змогу трошки розповісти самі про себе. Що ми сьогодні з вами зібрались? Насправді, перше, ми хочемо поінформувати суспільство про стан речей, який зараз відбувається з точки зору тиску на бізнес силовими структурами, контролюючими структурами. Це перше. Друге, ми хочемо навести приклади, які трапились за останні роки. І хочемо зробити акцент на наших вимогах, які ми хочемо звернутися до президента, прем'єр-міністра, а також керівників силових структур. На початку хочу сказати пару слів. Ви всі знаєте, який зараз стан в нашій економіці, в Україні. Насправді ми маємо з вами і зовнішню кризу, і внутрішню кризу. В Україні йде війна, в Україні ми маємо майже всі ризики, які є в теорії, ми, на жаль, маємо в практиці. Тому говорити за те, що в Україні йдуть значні інвестиції, на жаль, ми не можемо. І при цьому всьому дані компанії, які тут присутні, які вже давно повірили в Україну і вклали, як вже сказав, мільярди доларів, це ці компанії, які і зараз готові і хотіли продовжувати інвестиції. Кожен з них скаже про ті проекти, які вони вже зробили, і про ті проекти, які вони ще хочуть зробити. Але в те середовище, в якому вони знаходяться, той тиск, якому вони підлягають постійно, звісно, не додає ні оптимізму, ні репутації країні, не дає оптимізму і проводити ці інвестиції. У нас продовжують силові структури заходити в вікна, а не в двері. Коли відчиняють двері і мають повну готовність співпрацювати з ними, у нас чомусь співробітники ГПУ або СБУ мають бажання не прийти до цивілізованого інвестора і професійної компанії і, як кажуть, вирішити ці питання згідно законодавства. Вони більше полюбляють силовий метод зайти в вікна, заблокувати роботу терміналів, заблокувати роботу офісів, нанести збитки, за які до сих пір ніхто ніколи наразі не відповів. І сьогодні ми про це теж поговоримо. Є досить така теж історичний момент. Я і Оля, ми представляємо також таку організацію, як «Бізнес Варта» і Володимир Шульмейстер, яка була започаткована, до речі, завдяки рішенню бізнес-форуму, який відбувався ще 2 роки назад в місті Одеса, який проводила компанія ТІС, де більше 500 компаній звернулися до президента України і прем'єр-міністра, щоб теж вони навели лад в цій сфері і припинили тиск на бізнес. І от після тих подій, які були тоді в Одесі, ми разом з депутатами, громадськими діячами, юристами організували громадську організацію «Бізнес-Варта», про яку ви вже знаєте, яка займається захистом бізнесу від тиску та поглинання і від рейдерства.